Головний в клубі власників авто «Москвич» Олексій Сервілов каже, усі в клубі – патріоти України. І ні до Москви, ні до РФ відношення не мають. Так, я патріот України. Я в 14-15 років, виходить, пішов служити добровільно, захищати батьківщину. Власників москвичів об'єднала любов до цієї марки машин, знятих з виробництва десь два десятки років тому. Серед технічних чеснот цього легковика – товста жерсть, маневреність, витривалість, каже власник автівки Михайло Фролкін. Він її купив за 3 тисячі гривень у чоловіка, який здавав на металобрух те, що залишилося від машини. Тепер, каже, не натішиться своїм тюнінгованим москвичем. Автомобіль був розібраний повністю по запчастинах. На протязі 3 років я її так доколінно вкладав неї в запчастини, щось переробляв. 3 роки я її збирав. От за 3 роки в мене вийшов такий міні-джипік, маленька машина, яка мені дуже подобається. Власник москвича Владислав Вов каже, машина перейшла до нього в спадок. Перейшла спочатку від діда, потім до батька, потім від батька до мене вже. Продавати не хочу, міняти не хочу. Я думаю, що так і залишиться, може сину своєму передам. Владислав розповідає, його дівчині москвич не надто подобається. Каже, щоб купив нормальну машину. У спадок від діда дістався москвич Вікторій Гуменюк. Машині понад 40 років. Дивуються. А друзі, які от мали, мене знають, взагалі не вірять. Кажуть, не може бути, ти на москвичу, це ж така стара машина. Машина мого дитинства. Там навіть, я не знаю, мені здається, навіть запах лишився той, який я от відчувала от в дитинстві. Зі слів Вікторії, кермувати такою автівкою – гарна водійська школа. Немає гідроусилителя. Трошки вона не дуже така комфортна, але навики вона дає офігенні, чесно. Водії клубу брали участь у автоперегонах біля Хмельницького литовища. Владислав Вов на своєму москвичі найшвидше проїхав дистанцію 402 метри за 21 секунду. Він мене на старт трошки зуб, а далі я вже його до фінішу дотягнув. Вона трудяга, машина трудяга. Вона зроблена таким чином, щоб виконувати якусь користь, приносити людям допомогу, щось перевозити. Олексій Сервілов каже, мішків з картоплею в москвич вміщається багато. Загружений був картоплею і в багажнику, і зверху, ну він їхав. Він був присівший, ну він їде. Усі водії клубу удосконалюють свої москвичі, замінюють двигуни, ходові частини, переробляють салони, фарбують і кажуть, пересідати на інші машини не хочуть. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.